2 вересня 23.03 ворог підступно вдарив по одному з об'єктів цивільної інфраструктури в спальному районі міста Запоріжжя. Загинула жінка 38 років, її син 8-річний, чоловік 43 роки і донька знаходяться у лікарні. Масивна плита перекриття, яка впала на дівчину, не давала можливості її деблокувати зразу. Рятувальник знайшов можливість підлізти під плиту, обняв дівчину і тримав її, допоки інші рятувальники не витягнули його. Вибух був дуже чутний, було зариво, всі були в шоці. Думала, що це останні хвилини, а коли вже оговталася, почала оглядати своє помешкання і зрозуміла, що в мене на кухні зірвало штори, вибило вікна, всі мої квіти пустилися на низ. У залі також вибило шибки, чула крики. І я так порозумію потерпілого мужчини, він так плакав, так кричав. Це було чутно на весь ближайший мікрорайон. Дома была мама, ну вот, ну что, услышала только взрыв и то, что стекла посыпались. Вот зафиксировать нужно было это фотографии, поэтому никто не убирал, так и оставили до утра.